Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаю слухачів Українського радіо Миколаєва, також глядачів телеканалу «Суспільне Миколаїв». Сьогодні четвер, 1 жовтня, на студійному годиннику 17.20 розпочинаємо програму «Радіо День». В студії ведуча Анжеліка Топчій. Працюємо ми у прямому ефірі і я нагадаю, наш контактний телефон 76 92 40. Щороку 1 жовтня у світі відзначають Міжнародний день людей похилого віку. Свято встановили у 1990 році відповідно до ініціативи Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Україна як повноправний член ООН підтримала ініціативу Міжнародного співтовариства і також відзначає сьогодні День людей похилого віку, а також День ветерана. Як здійснюється соціальне обслуговування літніх людей у місті Миколаєві, які послуги користуються найбільшим попитом, що змінилося у зв'язку з карантинними обмеженнями, про це поговоримо сьогодні в програмі. В нашій студії директор департаменту праці та соціального захисту населення Миколаївської міської ради Сергій Василенко. Вітаю вас, пане Сергію. Вітаю. І заступниця директора міського територіального центру соціального обслуговування Наталія Садова. Вітаю. Доброго вечора. Доброго вечора. Отже, як сьогодні, пане Сергію, у Миколаєві вирішується питання соціального захисту людей похилого віку? За якими напрямками ведеться робота фахівцями департаменту, зокрема? Ну, ще раз я вітаю всіх слухачів і хочу почати з того, що хоч і офіційно свято називається День людей похилого віку, але нам і міський голова робить зауваження, що це треба називати День людей поважного віку. Чому? Тому що наше старше покоління – це мудрість, це досвід, це наші батьки, це ті, на кого нам треба рівнятися, да, і від якого треба нам брати саме найкраще. Тому ми їх поважаємо. І наш департамент виконує різні програми, починаючи з державних. Ми виплачуємо і наші субсидії, і пільги, що в більшості стосуються саме цієї категорії. Наш департамент активно працює з ветеранами, тому що ми ж з 1994 року Україна визначається як День ветерана. Ну, якщо навіть говорити про цю категорію, то якщо є державна виплата травнева, яку практично, хочу сказати, на сьогодні всі отримали, але є ще деякі категорії, більш це стосується учасників АТО, які, може, в той час знаходились саме при виконанні службових обов'язків, вони не змогли, але така, ну, є виплата. Но наше місто надає велику кількість інших виплат саме для цієї категорії. Скільки, наприклад, залишились учасників війни, які приймали участь в бойових діях в місті Миколаєві, на жаль, ця цифра з кожним днем зменшується, і сьогодні ми говоримо про 128 взагалі чоловік, які отримують доплату щомісячно з міського бюджету 2000, з обласного бюджету 3000. В цьому році ми другий раз відзначили буквально декілька днів тому, і ще вона не закінчується, виплата жертвам нацистських переслідувань. Ми взяли таку категорію, які сиділи в концтаборах або були вигнані в Німеччину. У нас є за рахунок міського бюджету виплата для санаторно-курортного лікування ветеранів війни в першу чергу. Ми теж сьогодні, 1 числа, будемо говорити, остання зміна наших ветеранів, пройшло лікування, оздоровлення в нашому профілакторії «Інгул». Вони досить люблять туди їздити. І незважаючи на коронавірус, 129 чоловік пройшло за рахунок місцевого бюджету таке оздоровлення. Я хочу сказати, що місцевий бюджет виплачує, наприклад, тим людям поважного віку, яким виконалось 100 років.
щомісячно 500 гривень. Казалось би, місто Миколаїв і хто проживає більше 100 років, але таких в нашому місті вже на сьогодні 16 чоловік, яким виповнилось. Ми робимо і ремонти інвалідам війни, це теж в більшості ця категорія. Ми виплачуємо компенсації за проїзд в нашому транспорті, і водному, і в автобуси, і залізниця. Ми практично щомісячно за рахунок місцевого бюджету виділяється близько 300 тисяч гривень, а деякі місії більше, на матеріальну допомогу, куди можуть звернутися всі мешканці міста Миколаєва, але в більшості це звертається якраз люди цієї категорії, тому що ми розуміємо, що розмір пенсії ще не досить достатньо, щоб люди себе чувствували впевнено в нашому житті. Тому існує велика кількість різноманітних програм, в тому числі з місцевого бюджету, які ми сьогодні виконуємо. Про соціальні послуги давайте поговоримо далі. Як взагалі ситуація з пандемією та карантинні обмеження вплинули на надання соціальних послуг саме ось цій категорії людям похилого віку? Ну, я хочу сказати, що у нас в департаменті соціального захисту ряд структур займається саме цією категорією. Ну, крім того, що, як сказав я, виплати здійснюють наші управління соціальних виплат, але у нас є така розгалужена мережа територіальних центрів, які безпосередньо займаються категорією. Я думаю, ми про це зупинимось пізніше. У нас є і міський притулок, який зараз змінив назву і називається геріатричний будинок, да, імені Святого Миколая, де знаходяться саме люди поважного віку. У нас є центр інтеграції бездомних, де в більшості також це люди поважного віку, це тим, кому 60 і більше років. На сьогоднішній день ми в жовтій зоні. Жовта зона, на жаль, якщо подивитися різницю між зеленою і жовтою зоною, то якраз там передбачається заборона відвідування саме людей поважного віку іншими. Тому ми зараз заборонили відвідування у всіх цих структурах, де знаходяться такі люди. Ну, є особливість при нашому карантинні діяльності територіальних центрів, я думаю, я би розумію, доповнить заступник нашого директора. Ми працюємо з перших днів, коли почався, в принципі, карантин. З першого дня наш департамент і в першу чергу терцентри почали активно працювати і вводити обмеження. Ну, в першу чергу, відділення по обслуговуванню дома і всі інші. Так, пані Наталя, давайте поговоримо про роботу, власне, міського територіального центру соціального обслуговування. На що взагалі спрямована ця робота, да, і чим займаються фахівці? Ну, територіальний центр, городський територіальний центр, є структурним підрозділенням департаменту труда і соціальної защиты населення. І його робота направлена на обеспечення основних потребностей людей, ну і також на улучшення їх качества життя. На сьогодні у нас в місті Миколаєві в 4 районах города работают территориальные центры. Каждый из этих центров включает в себя по 3 отделения в каждом районе. Это отделение социальной помощи на дому, это отделение организации оказания адресной помощи и отделение дневного пребывания. Вот сегодня в отделениях социальной помощи на дому 144 социальных работника обслуживают 2039 подопечных. Кто подопечный? В одному районі? Нет, это по всем загалом. Районам. Да, это по всем 4 районам. Это одинокие, как правило, люди, то есть те, которые не имеют детей или уже сами имеют детей, которые пенсионного возраста или имеют группу инвалидности. Такие люди на сегодня у нас обслуживаются бесплатно. Люди, которые имеют детей, где бы они ни проживали, в городе Николаеве или за пределами города, обслуживаются у нас за плату в соответствии с установленными тарифами.
Адрес, ну там в этом отделении оказывается более 26 видов услуг. Это такие, как доставка продуктов, медикаментов, промышленных товаров, уборка помещения, приготовление еды и много-много других услуг, те, которые действительно необходимы нашим людям, которые по состоянию здоровья, по возрасту уже не могут выходить со своих квартир и нуждаются, ну, в разного вида услугах. Но во время карантина, конечно, мы тоже заботимся о наших работниках. Мы обеспечили их масками защитными, мы обеспечиваем средствами дезинфекции там рук, да, и, конечно, проводим разъяснительную работу по тому, как работать с такой категорией граждан. Второе отделение – это у нас оказание адресной помощи. Это тоже на обслуживание в это отделение принимаются одинокие люди. И они получают такой вид услуг, как выдаются им продукты питания, вещи, бывшие в употреблении, какие-то промышленные вещи. Это они занимаются проведением обследования людей, те, которые обратились до нашего горосполкома или администрации с целью оказания материальной помощи. Они проводят обследование их материально-бытовых условий проживания. То есть при каждом территории центрі існують комісія, яка при необхідності виходить додому і проводить дивиться матеріальний стан, тому що більше в першу чергу надаються льготи якісь чи матеріальна допомога тим, хто в найбільш крутному життєвому стані. Також наш работник з комплексного обслуживання, парикмахер, прачка оказують допомогу в соответствии там по ремонтам, по стирке белья, по стрижке людей. І у нас є такий пункт видачі технічних средств реабілітації, где люди с инвалидностью или просто люди пожилого возраста, имеющие какую-то проблему, нуждающиеся там в коляске там, или в кровати какой-то функциональной, в ходунках, они имеют право к нам обратиться. И по справочке ЛКК или по индивидуальной программе реабилитации получить вот это средство технической реабилитации. Ну и еще это отделение занимается оформлением в дома-интернаты. У нас есть дома-интернаты гериатрического типа, есть дома-интернаты психоневрологического. То есть люди приносят пакет документов, и наши девочки тоже проводят обследования, вызначают потребы этих людей и подготавливают пакет документов для оформления в дома-интернаты. Решение принимает областный департамент. Да, решение, да. Хочу доповнити пану Наталію, вона збу. Тобто є, вона вже трошки сказала, але в терцентрах є мультидисциплінарні такі команди, які дають можливість виїхати в віддалені міста, наприклад, там в Карениху, Малочище, і надати на дому допомогу того ж електрика, да, того ж сантехніка, чи ще, якщо там живе якась одинока бабуся, да, яка не може сама надати собі таку допомогу, то така команда є. І доповнюючи, ще не говорили про відділення денного перебування, але зараз така модна фішка є, університет третього віку. І багато людей зверталися. До речі, ми буквально на цьому тижні почали початок навчального року для цих людей. В них теж навчальний рік, як в школі. Вони вчаться з вересня по травень. І різноманітні у них предмети, кафедри, починаючи з іноземної мови, закінчуючи там комп'ютерною грамотністю. Чи ще зараз ми запрошуємо всіх. Я думаю, це досить актуально на сьогодні, тому що навіть там оформити якийсь чи подивити свій кабінет по пенсіям. Зараз пенсійний фонд переходить на особисті кабінети. Не кожний з цих людей розуміє, що це таке, як це зробити. І я думаю, там надають допомоги, надають роз'яснення, вони досить активно в цьому напрямку працюють. А ось якраз за хвилинку, можливо, спробуємо з'єднатися. Ні, мені показують, що вона вже на зв'язку, так? Ні? Є телефонний дзвінок. Так, давайте алло. Послухаємо. Алло, доброго дня. Мене є Євген Сашенко звати. Я з Миколаєва, міста Славних Корабелів. У мене, по-перше, про те, як коментарі оставлені, я, по-перше, хотів би привітати дуже поважну людину. Вона лікарем працює
у Миколаївській обласній психіатричній лікарні Шендровський Володимир Феликсович побільше таких людей, як ця людина. І головна по темі. От так як 1 октября сьогодні день міжнародних день пожилого возраста людей, нужно, я хотел бы обратиться к нашим городским властям, особенно к мэру. Вы сперва думаете головой, нужно уважать людей. Человек, если старый человек, он больше 20 лет проработал на заводе, например, Черноморский, он едет на рынок утром, и вы за него просите. Так. Я понимаю, карантином, но все равно. Ми зрозуміли так вас. Дуже дякуємо за те, що додзвонилися. Я можу коротко прокоментувати. Я хочу, щоб ми всі зрозуміли, що це не, як то кажуть, не від хорошої житті. Да, і ви знаєте, що сьогодні в Миколаєві знову антирекорд. І чому було прийнято таке рішення? Рішення прийняла комісія техніко-екологічної безпеки, які це не міський голова. Це приймається комісійно, і рішення цієї комісії обов'язково для всіх жителів Миколаєва. Було прийнято для того, що в зв'язку з цим ковідом і карантином в цей час їдуть діти в школу і їдуть працівники на роботу. А так як ми можемо на сьогодні в транспорті заповнювати тільки міста для сидінь, то щоб все-таки надати змогу попасти цим дітям в школу, на ринок можна поїхати і після 10. Я розумію, що кожна людина хоче поїхати на ринок, потрібно це, тільки для дітей, раді дітей, діти – це наше майбутнє, тільки раді дітей була прийнята така вимога, щоб поки вони їдуть в школу, щоб обмежити кількість проїзду саме пенсіонерів в нашому транспорті. Якщо б не було карантину, я думаю, нічого б такого не було. Я хочу сказати, що тільки наш департамент компенсує з міського бюджету за пільговий проїзд більше 11 мільйонів гривень. Це ж гроші наших платників податків і тих же людей, які сьогодні нас слухають. І ми робимо, міська влада робить все для того, щоб всі, кому це за законодавством, така норма є, щоб всі їздили безкоштовно, але в зв'язку з ковідом раді наших дітей було змушено прийняти таке рішення. Це не рішення міського голови, я ще раз хочу це виконком. Так, зрозуміло. Зараз з нами на телефонному зв'язку відвідувачка відділення денного перебування Заводського району Катерина Вікторівна Кравчук. Доброго вечора, Катерина Вікторівна. Добрий вечір. Так. Можете, по-перше, дякуємо за те, що долучилися до ефіру. Можете відповісти, коли почали відвідувати відділення і чому, власне, звернулися туди? І що? Чому звернулися туди, до відділення денного перебування? Ну, розумієте, я вже більше 5 років хожу в наш любимий соціальний центр, який знаходиться на Кузнечній, 83. Вот. Чего я стала ходить, ну, знаете, о работе этого, я хочу сказать, что дома я привыкла все время в суете, в заботе. Институт я окончала вечерний, потом семья началась, дети, потом внуки. Вот, и потом, вдруг, когда уже все повыходили замуж, определились, и муж умер уже 8 лет тому назад. И вот 5 лет тому назад я начала, даже больше, наверное, уже немножко, уже начала ходить. Так, а скажіть, будь ласка, які послуги отримуєте там? Які послуги? Так. Так, ви знаєте, от при мені вже змінилось 3 руководителя, Вінні Михайло, Оксана Леонідовна і зараз Ірина Юрівна. От ти виходить на пенсію, не знаєш, чим зайнятися. И мучают проблемы, одиночество, хочется общаться, вот. А собеседников, сами понимаете, уже в моем возрасте, 78 лет, уже как-то все меньше и меньше. И вот потому я пришла в наш социальный центр со своей приятельницей, вот. Когда я пришла, то первым я увидела, что
занимаются многие утренней гимнастикой. Евгений Михайлович преподавал как раз, он сам врач по профессии. И я стала ходить на гимнастику. Вот. Благодаря этим физическим упражнениям вот, мы свой возраст поддаем, и болезни свои, конечно. Вот. А после зарядки с удовольствием пьем кислородную пенку. Вот. А в университете третье отделение руководство наше подбирает очень актуальную тематику интересных мероприятий. Вот, которые обогащают оптимизмом наши души. Вот так в 2015 году была организована экскурсия в музей ракетных войск, который находится в Первомайске. Так, я дуже перепрошую. Так, я перепрошую, у нас дуже обмежений час, але я вам дуже-дуже дякую за те, що долучилися до нашого ефіру. Ну і, звісно, бажаємо вам здоров'я, сил та наснаги. Дякуємо вам, всього найкращого. І повертаємось знову ж таки до розмови в студії. Пані Наталі, от що можете сказати про... ну, так би мовити, підопічних, да, відділення. Адже, ну, багатьом з них вже далеко за 60, а то й далеко за 65, mm-hmm. да, років. Ну, я вам хочу сказати, що возраст – це не показатель. Але, тим да? не менш, от ну, як тим вони не себе, да, вони молоді, активно... молоді душою, да. Mm-hmm. І при цьому ведуть дуже активний образ життя. У нас от буквально недавно, в кінці августа, проходила вторая городська спартакіада, в которой вот эта подопечная, которая так. сейчас нам звонила, принимала активное Катерина участие. Викторовна, Катерина, да. Катерина Викторовна, да. Причем принимала участие в эстафете. Она умничка и молодец. Они изучают компьютерную грамотность. Они очень стремятся к этому, потому что, как говорится, сейчас век компьютерных технологий, mm-hmm. без этого просто невозможно. Да? Они увлекаются какими-то литературными произведениями, они слушают с удовольствием лекции, беседы, да? Они ходят на экскурсию. Но я считаю, что это очень интересно, потому что в таком возрасте оказаться дома одной в чотирьох стінах, ну, понимаете, да, к чему это uh-huh. может привести. Поэтому, главное, це спілкування, да, да? То есть, это стимул може... жить им, а мы им в этом помогаем. У нас, тобто преподавать... не втрачати інтерес ну, до життя. Конечно, у нас не только наши работники, да, проводят какие-то факультеты, там у нас 4 факультета, и мы привлекаем и тех же самых пенсионеров, они делятся своим опытом, как говорится, равный равному. Как mm-hmm. волонтеры выступают. Мы привлекаем людей там, с библиотек, там, с громадских каких-то организаций, с первичной правовой допомога. То есть мы их развиваем в разных направлениях. Поэтому, естественно, что им интересно у нас. Они с удовольствием к нам приходят. И мы рады, что они к нам приходят и ждем их всегда у нас. Поэтому я хочу сказать, что у нас в 4 районах, даже могу про, ну, сказать mm-hmm. адреса, это вот Заводской район, это Кузнечная 1/3, Кузнечная 83, мы ждем, да, всех к себе на обслуживание. Корабельный район, это Металлургов 8 и проспект Октябрьский 301. Центральный район, это Шевченко 19А и Ингульский район, это 12-я Продольная 50А. Там наши сотрудники всегда с радостью. Встретят. Але ж, враховуючи карантинні обмеження, як відбувається спілкування фахівців? Ну, як правило, сейчас ми вынуждены немножко перейти на роботу в онлайн-режимі, особенно это актуально в отделениях дневного пребывания. Ну, ми очень ефективно используем Facebook. И для наших слушателей университета мы даже там прописываем факультет там рукоделия, факультет здоровый образ жизни. И мы просто делаем выкладку вот этих всех тем, информации и обучаем их таким образом. Но также у нас и проходит, ну, мы принимаем их у себя в таком более... режиме немножко по-другому построены, стараемся на открытых площадках и ограниченное число людей посещений. Если это компьютерный класс, то там до 5 человек. Да? И мы угу. их по группам разводим и принимаем их у себя.
Ну, так. А ті, хто обслуговують на дому, вони, наоборот, ще на них більше навантаженість, да? Тому що зараз ми знаємо, люди поважного віку не, не виходять часто з дому і в магазини, тому на наших соціальних працівників ця нагрузка набагато більше. Я хочу висловити в тому числі і подяку і нашому Миколаївській міській раді, тому що за останні роки ми зробили ремонти в наших територіальних центрах. Ми збудували хороші актові зали, де вони займаються художньою самодіяльністю, вони це досить люблять. Я хочу сказати, що ми отримуємо і кожен і за останні роки купляємо по одному спецавтомобілю, в тому числі для перевозки осіб з інвалідністю на колясках. Да, які у нас створені диспетчерські пункти, якщо саме ці колясочники, якому є велика необхідність, і в тому числі і в вихідний день, неділю, наприклад, там для гемодіаліза ми виділяємо такий транспорт, і це теж цим займається наш територіальний центр і обслуговує таких людей. Так, буду вам вже дякувати. Отже, сьогодні ми говорили про соціальні послуги, про соціальне обслуговування людей поважного віку, як здійснюється все це у місті Миколаєві, які послуги надаються і ну, що змінилося власне з карантинними обмеженнями, у зв'язку з карантинними обмеженнями. Сьогодні ми спілкувалися в студії з директором Департаменту праці та соціального захисту населення Миколаївської міської ради Сергієм Василенком і заступницею директора міського територіального центру соціального обслуговування Наталією Садовою. Це була програма «Радіо День». На все добре. До хотілося б побажати всім саме основне – це міцного здоров'я, тому що це те, що треба берегти, да, і від цього залежить і наш вік, наш оптимізм, наша жага до життя і все інше. Так, і наше спілкування з нашими рідними і близькими. На все добре. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».